Сама тактика, будуть тягнути під Новий рік і під нову ялиночку, потім буде крики, що давайте швидше, бо не читайте, що ми там написали, бо самолет. Ми не приймемо бюджет. Тобто це як було при злочинній владі і при незлочинній владі. Нічого дивного тут немає. А що стосується бюджету, наприклад, щодо пенсіонерів, так я досі не побачив, наприклад, аудиту діяльності нашого пенсійного фонду. Мені досі не зрозуміло, чому там кількість людей така працює, 40 тисяч людей там працює. Як поїдеш по обласних центрах, ти побачиш, що який дефіцитний пенсійний фонд володіє такими спорудами, з гарними ремонтами і так далі. Огромні діри в пенсійному фонді. Цікаво, яка частина цієї діри уходить на зарплату і на содержання цього штату. Це по-перше. По-друге, нещодавно з Кабінету міністрів був фактично звільнилася людина, яка відповідала те, що називається за верифікацію соціальних витрат. Тобто за аудит, а куди реально гроші діваються. А ніхто не хоче проводити цього аудиту. Інше питання наступне. Наприклад, що стосується наших державних монополістів. Наприклад, НАК «Нафтогаз» вже урочисто заявляє, що у нього виявляється чистий прибуток 21 мільярд. Вибачте, будь ласка, це не ваші зароблені гроші. Ви фактично нагнули всю країну, щоб вона на вас працювала. Невідомо, з якою рентабельністю ви працюєте. Тобто і там аудиту немає. А це куди ці гроші діваються? Інше питання, за рахунок чого збирається, говорять, що підвищать акцизи і так далі. Та ми вже бачимо, що підвищили акцизи на алкоголь, і вже люди труїтися почали, тому що і контрабанда пішла, і тіньовий ринок пішов в тінь, все. І контрафакт. І це буде скорочення, і це не буде виконано. Я вже мовчу про приватизацію, яку вже не смішно, коли вже третій рік поспіль 17 мільярдів закладається, а й досі нічого немає. Досі у нас якісь державні банки, наприклад, Родовід у нас досі на балансі, так? Укргазбанк досі на балансі, нічого не продано з цього, але ми продаємо прибуткові підприємства, які реально можуть прибуток наводити. А ті, які збитки нам дають, ніхто не продає реально. Тобто все це смішно говорити про те, що бюджет чесний і прозорий. І він і не чесний, і не прозорий, а як завжди.